Світлана – погорілець з гуртожитку по вулиці Тимурівців. Минулу ніч разом зі своєю маленькою дитиною вона провела у родичів. Сьогодні вранці приїхала до місця, де ще зовсім нещодавно досить безтурботно та прогнозовано тривало її життя. Зараз все змінилося. Жінка у шоці. Через пожежу вона втратила своє житло. Далі не знаємо нічого, совершенно не знаємо, і нам нічого ще ніхто не говорить. Я от ребенок, як малютка, зовсім, треба десь определятися. При том, что двое деток, и жить как бы в дальнейшем негде. Там нереально. И мы вчера заходили, там просто пепелище, то, что осталось. Олег також мешканець цього гуртожитку, що належить фірмам «Промстрой-2» та «Союз». Переночував Олег у готелі «Турист». Вранці попив запропонований готелем окроп та прийшов до гуртожитку у надії врятувати хоч якісь свої речі. Звідки чекати йому, погорільцю та його сусідам, на допомогу, він не розуміє. Я нічого не знаю. Ну от ми приїхали, ми зараз заберемо там, що там, там якісь ложки, вілки, тарілки, там труси, в конце концов, какие-то. Поедем обратно туда и все, а еще? Будем идти где-то, что-то собираться толпой. Тут мы относимся и не к городу, и не он. К этому не хочу говорить вслух просто. То есть получается, никто не хочет этим всем заниматься, потому что, ну вы же представляете, да, сколько это денег, чтобы это все восстановить, заселить людей. То есть получается, мы и не там, и не в городе, и не у частного лица, скажем так. За словами заступника мера Світлани Горбунової-Рубан, 62 кімнат напередодні було відселено 107 мешканців, 58 з них до готелю «Турист». Вони залишаться там до завершення проведення експертизи, яка дозволить зробити висновки про стан будівлі та можливість подальшого проживання у ній. Між тим, зі суміжного блоку гуртожитку нікого не відселяли, хоча і тут квартири тепер малопридатні для життя. Просто нашу сторону вообще не хотять. От пострадали. У нас задимленість. Вон, посмотрите, можете даже снять. Сьогодні атмосфера на місці вчорашньої пожежі вкрай гнітюча. У повітрі зберігається запах гару, робочі прибирають бите скло, сміття та продукти горіння. У пожежі загинули троє людей, ще 10 постраждали. 6 з них вже виписані сьогодні з лікарень. До речі, як повідомила Горбунова-Рубан, після пожежі у міський центр поводження з тваринами з постраждалого будинку було доправлено 4 кішки. Віталій Лапскір, Володимир Борох, агентство телевідення «Новості».